Якуцька районна лікарня, пологове відділення. Тут, як повідомила одна з користувачок мережі Facebook, породілля залишила власну дитину. Жінка мала на меті допомогти новонародженій дівчинці, аби волонтери і люди доброї волі принесли у лікарню необхідне для немовляти. Однак у мережі підхопили новину, і у заголовках з'явилися кричущі фрази, що нібито мати покинула дитину у пологовому відділенні, як дізналася, що та хвора. Власне, медики цю інформацію по приїзді нашої знімальної групи спростували, а спочатку і взагалі не розуміли, про що і про кого мова. Останній місяць в нас мами не залишували дітей. Є одна дитиночка, яка знаходиться під соціальним захистом, мама якої самовільно пішла з відділення, але вона дитину не лишала, вона періодично раз у 3-4 дні навідується до дитинки. Відтак новонароджену дівчинку матір не покидала і відповідного статусу наразі дитина не має. Народилася ж вона передчасно, іншими словами, є недоношеною і перебуває під наглядом лікарів. Дитинка недоношена, в терміні 36 тижнів, має свої захворювання, відповідно недоношеності і загальних захворювань, але вона обстежується, вона лікується, лікування все було за рахунок лікарні, ми бюджетні її препарати вводили і памперси вже як могли, так виходили. З понеділка дитина знаходиться на дообстеженні та лікуванні в обласній дитячій лікарні у Мукачеві. Як нам вдалося з'ясувати, немовля народжене у неблагополучній і багатодітній сім'ї. У 34-річної жінки це були вже 8 пологи. Одна дитина свого часу у неї померла, а решту 6 дітей виховує опікун. Вона є позбавлена батьківського піклування 6 дітей. Дана сім'я є неблагополучна. Наразі перебуває мати у Мукачевській лікарні, дитячій лікарні. Діти, які були позбавлені батьківського піклування, зараз під опікою бабусі у місті Хуст. Дітей позбавили батьківського піклування через недогляд матір'ю за ними, кажуть соцпрацівники. А також через неприйнятні умови проживання малолітніх, хоча жінка і не сама їх виховувала. Вона має наразі цивільного чоловіка. Кожного року вона народжує дитину. Вона зазначувала, що вона і так буде народжувати. Умови проживання там жахливі. Наразі йде питання, куди повернені дитини з даного закладу, коли вони будуть перебувати із Мукачевської лікарні. Щодо відмови від дитини, то й тут стверджують, що такої не було. Повідомлення щодо покинутої дитини, відповідно згідно законодавства, в першу чергу лікарня повідомляє Хуську поліцію, а також і службу справ дітей. Такого повідомлення не було, але дані питання були уточнені. Чи залишать новонароджену дитину матері – питання. Однак бабусі вже її не віддадуть, бо та й так виховує 6 онуків.